Всім привіт! Автомобіль Mazda 3 BK 2006 рік. Була така проблема, ззаді якийсь посторонній шум, наче ото банки в багажнику везу. Я зразу думав, такий грохот прям. Думав, що це задня полка. Ось ця виходить. Тут у них проблема, от стає точечна сварка в тих місцях. Я думав, що це вона. Але попередній власник робив шумову віброізоляцію, то я вже не хотів здирати. Потім мене провезли якби ззаді. І звук ішов наче з стаканів. Поміняв амортизатори, опорники. Трошки м'якше стало їхати, бо ті амортизатори вже такі були. Якби на них ще можна було їздити, але вже подгуляні, скажімо так. Нічого все рівно не помінялося, як був звук, так і він і остався. В ітогі, що я обнаружив? Коли я по ямах їхав і зажимав тормоз, то переставав цей звук. Значить, я вирішив, що це діло десь в колодках. І в ітогі, в чому була причина? Оця пружинка прижимна, вона не тримала сам супорт, не прижимала його нормально. І колодка болталася, я прикріплю. Серйозно? Я вже знову не відліз. Ні, він, коротше, мені його взяв, блядь, десь там щось через якихось там, коротше, право. Він, коротше, поміняв оцю пружинку за 150 гривень, з обох сторін, і пропало. Зараз нічого не ходить, все нормально. Так, отут вже поміняли пружини на нові. Ось я вже пробую саму колодку, вона не гуляє. Так що просто міняєте оцю пружинку і буде вам щастя. Ось вона прижимає, виходить, і все стає нормально. Так що така мелоч, а можна і якби і розбирати полку задню, дивитися. Діло може бути не в ній. Може і в ній бути, але це таке. А в ітогі така проблема. Так що в кого така сама ситуація, попробуйте, нажміть на тормоз, коли на ямах їдете. Якщо звук пропадає, це 100% оці прижимні пружинки, чи як вони правильно звуться. Так що отак. Кому допоміг, поставте лайк, напишіть коментар. З цієї сторони так само. Поставив нову пружинку і в принципі навіть можна поміняти просто відігнути. Але я не знаю, чи старої надовго хватить, краще нову поставити. В принципі навіть СТО не потрібно, просто піддомкрачуєте машину, знімаєте колесо і пласкупцями виймаєте цю пружинку, піджимаєте і все, проблема проходить. Так що так. Все, бажаю всім, щоб ваші авто не ламались. Всім пока.